80% екологічного податку, який збирається чи сплачується в Україні, іде в бюджети місцевого самоврядування. Мене турбує, що лише 32% коштів, які є в бюджетах чи які надійшли в бюджети місцевих рад у 2016 році, були використані. Тобто третина, фактично третина сплачених коштів забруднювачами на покращення навколишнього природного середовища були витрачені. Інших дві третини висять на рахунках.